сказати щодо ситуації на сьогоднішній день в Хмельницькій області. На сьогоднішній день ситуація в Хмельницькій області спокійна. Наші військові тримають оборону країни. Ви вже всі знаєте про мобілізацію, про яку, яку оголосив наш президент України Володимир Зеленський. Тому прошу всіх чоловіків віком від 18 до 60 років з'являтися в військомати і теж долучатися до оборони нашої держави. Хочу сказати, що всюди в нас, час від часу у нас лунають повітряна тривога. Хочу теж розбити фейки, в нас немає тренувальних повітряних тривог. Якщо є вона, то прошу теж знаходити місця, де ви можете сховатися. Ми, коли отримуємо таку інформацію, інформуємо теж населення, тому треба бути з цим уважно. Але ви знаєте, що на сьогоднішній день все спокійно. І ви знаєте, ворог веде як і в воздусі, так і на землі війну, але також веде ще інформаційну війну. І тут це дуже важливо. Дуже багато поширюється фейків. І ми вже відпрацювали з департаментом інформаційної політики. Ми будемо на всі звернення журналістів відповідати на протязі 30 хвилин, подавати інформацію, ну, що ми за неї знаємо, або спростовувати, або ні. Хочу сказати щодо ситуації в Кам'янці-Подільському, де було затримано невідомих осіб. Ця інформація вже поширилась і набрала такого обороту, що ходять чутки, що в нас чуть ли не ходять диверсійні групи просто по вулиці. Дійсно, була затримана група осіб, підозрілих осіб. Це коли їх знаходять, поліція спрацьовує дуже швидко. Вони були затримані до вияснення обставин, виявилися працівниками силових структур, були відпущені, тому це фейк. І ще раз наголошу, будемо такі фейки розбивати якомога швидше. Тому що паніка приводить якраз до найгірших ситуацій. Щодо ситуації теж, про яку ви чули, що ніби взірвали мост Летичі. Ніхто не взірвав мост Летичі. Там є блокпости з однієї, з другої сторони, з нашої області, з Вінницької області. Також там проходило будівництво, велике будівництво, яке будувала фірма «Онур», і не завершений мост до кінця. Був реверсний рух, і за цього дуже довго проходили цей міст. Ми відкрили навіть другу частину моста, яка, скажімо так, що, ну, не в найкращому стані, але теж можна пересуватися, що трохи розвантажила цей рух. Тому всі такі речі ми спілкуємося зі всіма журналістами. Якщо щось буде і щось треба з'ясувати, ми обіцяємо, що будемо робити якомога скоріше це на протязі там 30 хвилин. Сьогодні обов'язково ж вийдемо зі зверненням разом із міським головою, з головою обласної ради, з представниками силових структур. Ви знаєте, я підписав вже рішення щодо комендантської години, яка буде сьогоднішнього дня з 22 години по 6 годину. Теж прошу всіх залишатися вдома, тому без нагальної потреби не виходити з дому. Ситуацію ми контролюємо і будемо контролювати. І на сьогоднішній день, я думаю, ми вже прийняли рішення, що теж ми будемо робити такі загорожі. Ми будемо готуватися. Знаєте, як виграє, хочеш миру, готуйся до війни. Ми будемо до неї готуватися. У нас на сьогоднішній день спокійно, але ми завжди маємо бути до цього готові. Ще раз наголошую, вірте в Збройні Сили України і, напевно, ми витримаємо. Тому слава Україні, завжди з вами.